годиннику 15:30 колона з Тернополя прибуває на головну площу Марійського духовного центру «Зарваниця». Дорога була важкою, але величавою, чудесною, тому що дуже молодь гарно підготовлена була. Супроводжувалася проща церковними гарними піснями, молитвами до Ісуса нашого Христа, Господа нашого і до Матір Божої. Дякували за здоров'я всім, за мир, молилися нашій державі, за наших бійців, щоб закінчилась війна і вони швидко повернулися додому. Владиславу Жуку 13. Хлопець йшов в 26-й групі колони. Каже, це його друга проща. Мені все дуже сподобалось, то що було трошки тяжко в кінці, йти перших 5 метрів було дуже легко. Мені все сподобалося, радий, що я дійшов. На останніх 5 метрах мені здалося, що я зараз здамся і поїду додому. Мар'яна Грущак з Бучача 2 роки навчалась у Зарваницькому колегіумі для дівчат. Приїхала на цю прощу, щоб попросити матінку Божу про допомогу, тому що цього року поступаю. Дуже довго не можу визначитися і думаю, хоча б може матінка Божа мені допоможе. Парох Дон Рафаель родом з міста Товіано в Італії. В моїй провінції Нова в Неаполі є 3 громади українців. Вони запросили мене сюди на прощу. Я чув про Зарваницю від багатьох українців, які є в цих громадах. Чув про ікону Матері Божої Зарваницької. В моїй парохії є її копія, подарована митрополитом Василієм. Архієпископ та митрополит Моравії Ян Граубер у Зарваниці вперше. Для мене Зарваниця – це дуже сильне і цікаве місце. Я перший раз таке щось бачу. Таку велику кількість людей. Те, що 30 років тому греко-католицька церква в Україні вийшла з підпілля, і те, як вона виросла і розвинулася, приносить мені велику радість. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.